Вітаю на сімейному бюджеті. В нас в гостях юрист Богдан, який веде теж свій YouTube-канал, звісно, опису лінку під цим відео на його канал. І в Богдана класне відео про податки фізичних осіб, яке ми вирішили розвинути і поговорити про реальні справи. Всім, в кого є там зараз іноземні доходи, картки Піонір і так далі, впевнений, буде дуже-дуже цікаво. Богдан, доброго ранку. Привіт всім, радий всіх бачити і чути. Так, і питання, якби, як взагалі ДФС може відстежувати українські доходи фізичних осіб і іноземні доходи? Ну, станом на зараз є декілька таких джерел інформації, звідки податкова бере інформацію про, власне, рух фізичних осіб, рух коштів фізичних осіб. Самий такий просте і банальне джерело – це декларація, яку вони подають самі. Деколи фізичні особи її можуть заповнити там неправильно, заповнити неповну суму. Ну, звичайно, що в більшості вона заповняється нормально, але тим не менше ці випадки, коли декларація заповнена погано, ДФС намагається зловити, і в зв'язку з тим, що особа сама про себе розказала, вони намагаються цей кейс розкрутити і дожати податки. Так само є так звана форма 1ДФ, яку подають юридичні особи чи ФОПи, наприклад, коли вони розраховуються з фізичними особами. Таким чином формується державний реєстр фізичних осіб, і всі дані про те, що там ці фізичні особи отримують, відповідно з цього теж податково бере інформацію. Деколи по факту в цьому державному реєстрі фізичних осіб не зрозуміло, звідки така інформація взялася, тобто воно по-різному буває. І от, власне, з цього реєстру державного реєстру фізичних осіб інформацію береться. І, в принципі, станом зараз активно розвивається фінансовий моніторинг в Україні. Тобто, по факту, має виглядати так, що якщо фізична особа має якісь підозрілі операції, то банки, фінансові організації, наприклад, тут бухгалтери, які теж будуть суб'єктом фінансового моніторингу, по ідеї, мали би про це рапортувати. Ну, а вже Державна служба фінансового моніторингу мала би повідомити профільний орган, який займається тим чи іншим ризиком, якийсь правоохоронний, там це може бути податкова чи там прокуратура, відповідно, щоб розкрити цей злочин. Ну, поки що от таких кейсів з фінансовим моніторингом чітких, фінальних, завершених немає, але замітно по прогресу, що держава активно з цим рухається і пробує це, власне, закріпити. Так, ну, власне, зараз нові правила фінмоніторингу з 28 квітня. Mm-hmm. Ми не будемо їх чіпати, бо там і у вас є відео на каналі, я там коротеньке робив. Давайте краще поговоримо про кейси та судові справи, які останні там кілька років були. І там я знаю, що є справа з Піонір, ще кілька кейсів. От коли ДФС уже здатна була піти в суд і доводити, що не сплатили податки? Та насправді фізичні особи з податковою судяться досить часто, в принципі, і правильно, що це роблять, по тій причині, що треба знати оцей факт, коли ви подали в суд, вважається, що податок не узгоджений до моменту винесення рішення суду. Тобто в цей момент ви не зобов'язані нічого доплачувати, тому, в принципі, навіть з точки зору затягування часу, коли там є суттєва сума, це деколи використовується. Наприклад, багато є кейсів про податки, які є, скажімо так, які проходять через реєстр. Тобто, умовно, продали там нерухомість, продали транспорт, набули спадщину. Це всі ці дані, які податкова знає в зв'язку з реєстрами. По суті, для них, як для державного органу, ці реєстри моніторяться постійно. І багато є податків, багато є кейсів судових, де по факту, от, наприклад, зі спадщиною. Особа подала декларацію і сплатила податок без призначення платежу за те, що вона набула спадщину. Ну, в даному випадку це була особа там якоїсь ступеня спорідненості, тому що там першої, другої, третьої ступені спорідненості декларацію ви не подаєте, податок не сплачуєте, а вже наступних ступенів спорідненості ви мусите задекларувати, що ви набули це спадкове майно, сплатити податок. І, відповідно, от в даному кейсі особа сплатила спадковий податок без призначення платежу, подала декларацію, і податкова зробила вигляд, що вона оцих коштів не побачила, вони там по цих внутрішніх реєстрах не зарахувалися, і, відповідно, був судовий кейс, де особа отримала податкове повідомлення рішення, а в нас відомо, що податкове повідомлення рішення прийшло, плати, якщо ти не згідний, то сам подавай в суд, сам витрачай на це свої кошти і час. І, відповідно, особа, в принципі, подала в суд і виграла в податкової, довела те, що оскільки в неї є платіж,
але те, що не було вказане призначення платежу, все одно перед бюджетом вона своє зобов'язання погасила. Відповідно, це внутрішні проблеми податкової, що вони там не розійшлись туди, куди треба. Так само, до речі, є цікавий грантовий кейс, коли от якраз цей державний реєстр юридичних осіб спрацював і податково взяла звідти інформацію. Був умовний благодійний фонд, який там зробив свій грант, відповідно ви подаєтеся на грант і отримаєте для свого малого бізнесу підтримку, фінансову допомогу, щоб стартанути. І ситуація вийшла така, що особа виграє в благодійному фонді грант, отримує безповоротну фінансову допомогу, і благодійний фонд вважав, що він на цю фінансову допомогу не має платити ні ПДФО, ні військовий збір, тобто особа не була підприємцем, це була звичайна фізична особа, яка мала зобов'язання там зареєструвати потім підприємця після отримання коштів, відзвітувати про проведені свої підприємницькі дії, як вона оцей бізнес організовує, тобто були чіткі зобов'язання зробити певні дії в зв'язку з отриманням поворотної фінансової допомоги. І податкова, побачивши в реєстрі, що чомусь отриманий велика грошова сума фізичною особою, податки не сплачені ні фізичною особою, ні благодійним фондом, почала розбиратися, власне, давайте платити якісь податки, хоч хтось. І, відповідно, благодійний фонд, зрозуміло, опирався, що він не хоче бути податковим агентом, нехай фізична особа подає декларацію, платить сама, фізична особа каже, давайте благодійний фонд, ви податковий агент, сплатіть податки замість мене, щоб мене то не торкалося. І, відповідно, податкова визнала оцю безповоротну фінансову допомогу, власне, не безповоротною фінансовою допомогою, а іншим доходом. Тобто, от в декларації мав би бути вказаний інший дохід, і фізична особа з того іншого доходу мала би сплатити ПДФО і військовий збір, і кейс закінчився якраз тим, що податкова виграла, тобто дійсно з цих коштів, що отримала особа на підтримку бізнесу, вона би мала заплатити ще податок. Тобто виграв грант, але плати за гранту податок. Звучить так собі, але такий от є судовий кейс. Та я якраз подумав про цих. Зараз вже є Державний фонд підтримки стартапів, там їм теж гранти дають на розвиток бізнесу. Там трошки інакше. Там трошки інакша ситуація, тому що в податковому кодексі там ж є, до речі, чіткий перелік коштів, які не оподатковуються. Я от не перевіряв про цей Державний фонд стартапів, але, скоріш за все, вони... Державний фонд стартапів, це він називається так. А діє, скоріш за все, він там під егідою, можливо, якогось там чи фонду зайнятості, чи щось типу того. І коли от йде грошовий потік, ці кошти не оподатковуються, це є напряму там передбачено в законі. Скоріш за все, я думаю, що вони врахували ці моменти. В даному випадку це був благодійний фонд приватний, тобто, по суті, приватна організація створена. І відповідно, це ж ніде не передбачено, що від приватної організації безповоротна фінансова допомога, вона, в принципі, не оподатковується, плюс цю ще безповоротну фінансову допомогу визнали як не безповоротна фінансова допомога, а інший дохід, який, в принципі, однозначно оподатковується. От, тому така от склалася ситуація, що отримав і платив податки, а потім вже робив там свій бізнес. Богдана, ще знаю, що є кейс Піонір, там у нас вже сотні, мабуть, тисяч власників цих карток. Не знаю, статистики нема, скільки з них подає декларацію, але підозрюю, що далеко не всі. Можете розповісти про той кейс? Так, є кейс з Піоніром. Насправді, от якщо звідки... Щоб от глядачі розуміли, перше джерело, звідки взагалі беруться кейси. Напевно, що якщо б був дійсно якийсь звичний кейс, то у всіх ЗМІ це би була інформація, але є єдиний державний реєстр судових рішень, де, в принципі, будь-хто може зайти і глянути, там, вписати ключове слово «пайонір» англійською чи українською, попробувати різні транслітерації, бо пошук погано працює. І якщо от пошукати, то «пайонір» згадується, насправді, не в багатьох судових справах, там буквально їх одиниці. Самий цікавіший кейс от один є по Пайонірі, як от наша правоохоронна система намагається нібито арештувати вам рахунки на Пайонірі. Кейс такий, скажімо, особа порушувала дійсно закон, поширювала порнографію в інтернеті, це в нас, в принципі, заборонено, і отримувала кошти від своїх клієнтів за різні сюжети різного характеру на карту Пайонір.
Відповідно, за особою провелися негласні слідчі дії, тобто за нею спостерігали певний період часу, і правоохоронці помітили, що вона приходить до банкомату українського з цією картою Pioneer і знімає кошти. Відповідно, там вони подали запит в банк, по тому конкретному банкомату вичислили чіткі суми. Так само було вичислено, що ті кошти, які обготівковуються з Pioneer карти, вони були переслані там конкретним особам, які брали участь в її, скажімо так, бізнесі. Mm-hmm. І таким чином наші правоохоронці, намагаючись арештувати цей актив, умовний, карту Pioneer, просто провели її вилучення. Ну, зрозуміло, що там особу притягнули до відповідальності кінцевої, тобто довели, що вона порушує оці факти поширення, скажімо так, порнографічних фільмів, а арешти на рахунок Pioneer наклали шляхом просто вилучення карти Pioneer і, в принципі, все. Тобто, по суті, це таке саме серйозне, що до чого наша правоохоронна система дійшла, це просто фізично вилучити цю карту. Тобто, якісь там блокування, ну, очевидно, що вони, на жаль, ну, тобто, не на жаль, навіть, я поки що. Правоохоронці не дійшли до того, щоб дати запит там в американську там податкову, чи там ФБР якийсь умовний, щоб вони там у себе заблочили Pioneer? Я думаю, що в даному випадку це був не настільки ступеню, не настільки великий ступінь злочину, що в зв'язку з цим цей запит можна було формувати, це перше. Тобто це не був там важкий або особливо важкий злочин. Тому, ну, в даному випадку, і навіть якщо б це був особливо важкий там злочин, я не думаю, що воно би в наших реаліях так відбувалося, тому що, в принципі, кейсів аналогічних, де там по Pioneer'у робили запит, в принципі, такого немає. Знову ж таки, навіть цей обмін, що має бути зі Штатами, він має бути тільки налагоджений в односторонньому порядку, тобто, що Україна інформацію видає, а Штати так чи інакше інформацію не видають. Напевно, що це по різних причинах, зокрема, Штати теж усвідомлюють про певні, скажімо так, не саму чесну правоохоронну систему України, і щоб туди зливати свою інформацію, яка в них дійсно там зберігається конфіденційно, але зливати її в Україну, де можуть бути ризики, що вона буде не конфіденційно збережена, вони, напевно, ж теж це розуміють і теж не хочуть цього робити, тому... Так, тому мене це, до речі, здивувало, що з Євросоюзом у нас же двосторонній обмін буде, там і всі ці рахунки там кіпрських, латвійських, далі банках будуть відомі нашій податковій, а от США у нас тільки в одну сторону, і все, що в США, воно якби залишається незвідане. Ну, тут по факту, бачиш, на жаль, порівняно з США ми просто стоїмо в позиції слабшого, і так воно, скоріш за все, найближча тенденція виглядає, що поки що так воно і буде. Так, ну, хто зна, може це і на краще, тому що я знаю людей, які кажуть, там, я би сплатив податки, але, ну, я боюсь, там, це велика сума, і куди ці дані потім попадуть. Тобто немає в людини впевненості, що це є, там, декларація конфіденційна, і ніхто, там, завтра на Петрівці не піде і на диску не купить ці дані з його декларації. Ну, це правда, так, це, в принципі, правда. На жаль, воно так відбувається, ну, і знову ж таки, як, це як одне з джерел інформація, тобто людина подала декларацію, сама сплатила податок, і це буде джерело, по суті, ти сам проти себе показав доказ, і в разі чого можуть почати це все розкручувати, тому. Добре, Богдане, а по кримінальній відповідальності коротко, якщо саме про несплату податків, не беремо там порнографію, злочини, от несплата податків, можеш коротко сказати, які там пороги? Ну, у нас є зараз 212 і 212 з позначкою 1 стаття. 212 – це несплата податків зборів, в тому числі митних платежів, а 212 з позначкою 1 – це несплата пенсійних платежів, оцей ЄСВ-платіж. Якщо ми говоримо про цей платіж ЄСВ, там поріг є менший. Тобто відповідальність настає вже від несплати ЄСВ в розмірі 1 мільйон 51 тисяча гривень. Це мінімальний поріг. Ну і там є далі градації 5 мільйонів, 3 мільйони і 5 мільйонів. Наступні градації. Якщо ми говоримо про несплату податків, зборів, митних платежів, то там градації трішки вищі. Тобто там мінімальний поріг починається з 3 мільйонів, наступний 5, і потім найвищий поріг – це є 7 мільйонів. Давай, можливо, пояснимо глядачам ще той момент, що оці суми 3, 5, 7, вони змінні.
і вони напряму залежать від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто ми візьмемо цей прожитковий мінімум, ділимо на 2, у нас виходить 50%, це є мінімальна соціальна пільга, і відповідно оці 1051 гривня, от в санкції статті є зазначено, що у випадку несплати податків у сумі понад 3 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, і оці 3 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян треба множити на 1051. Наприклад, зараз в грудні місяці буде рости цей мінімальний прожитковий мінімум для фізичної особи працездатної, відповідно, кримінальна відповідальність поріг буде трішки збільшуватись. Там на буквально 100-200 гривень він виросте, і відповідно там стане не 3 мільйони 153 тисячі, а там умовних 3 мільйони там 250 тисяч. Тобто воно по чуть-чуть весь час росте. Так, і уточни ще, будь ласка, от якщо людина подала декларацію, там несплата податків, адмінпорушення, там є оця 1095 днів, так? А якщо не подала, це впливає на ці сроки давності? Які взагалі сроки давності можуть бути? Трошки є оці 1095 днів, це є з точки зору податкової перевірки, а є, це один строк давності, а є, скажімо так, інша категорія, це строк давності для кримінальної справи. Це, по суті, рахується з моменту непоступлення податку в відповідний там відповідний рахунок. Тобто, умовно, якщо ви там задолжали перед там умовним якимось там місцевим бюджетом, то от з моменту боргу у вас є строк. Відповідно, для кримінальної відповідальності, якщо ви не сплатили на суму 3 мільйони або 5 мільйонів, там строк позовної давності 2 роки. Тобто, умовно, є сьогоднішній день, коли ви почали бути винні там 3 мільйони, і у вас рахується 2 роки. Якщо ви за ці 2 роки ніхто нічого не ініціював, строк давності пройшов. Є частина 3 статті 212, і там вже йде мова про 7 мільйонів несплати податків. Якщо, умовно, наступив день, коли ви винні 7 мільйонів, то вже з цього моменту 10 років мають право розпочати кейс і притягнути вас до кримінальної відповідальності. Тобто для частини 1, для частини 2 – 2 роки строк давності, для частини 3 10 років строк давності. Так, 2 роки і 10, а я ще уточню про це правило, тобто якщо подав декларацію, 3 роки мають право її якось перевірити, там підняти перевірити, навіть, да. Потім 3 роки пройшло і все, і вона вважається типу поданою, ніяких там до неї претензій не може бути, так? Так, з точки зору перевірки так, але, до речі, є такий нюанс, що якщо ви не подали декларації, то строку давності для перевірки оцих обставин з точки зору податкової немає. Тобто податкова, якщо умовно навіть за 5 років там дізнається, що ви там колись то заробили і почали бути винні, то строку давності для цього не буде. Бо ви не подали декларацію. Зрозумів, так. Якщо декларації немає, то нема від чого рахувати. Якщо є, то рахуємо від її подачі 1095 днів. Так, Богдане, дякую, трохи просвітило. Я думаю, що тема насправді глибша і ширша, але дуже багато різних кейсів, от, і треба по кожному з них, мабуть, відео робити. Тому, ще раз дякую за час, і, можливо, на сам кінець якісь побажання нашим фізичним особам, платникам податків, там, в частині, що їм робити взагалі. Ну, тут, звичайно, що, в принципі, саме головне – це не боятися, насправді, навіть з якою б не була там наша податкова система, податки сплачувати, в принципі, можна. В першу чергу, якщо всі будуть боятися платити податки і ніхто не буде робити, потрібно розуміти, що, відповідно, державний бюджет не буде наповнюватися. Всі ми, напевно, що бажаємо, щоб все ж таки наша держава розвивалася. На рахунок того, що в податкової є якісь недоліки, де вона там відкриває судові кейси, пробує дожати, як то кажуть, більше податку стягнути. Треба, знову ж таки, судова практика, вона динамічна, нашу податкову теж треба навчити правильно поводитися з платниками. Тобто з тої точки зору, якщо особа свідома, принципова, вона, в принципі, не має боятися сплатити податок, в разі чого подати на податкову в суд, показати їй зразковий кейс, на підставі зразкового кейсу будуть вирішуватися і аналогічні справи, і, відповідно, інші особи теж почнуть безпечно, нормально платити податок. Тобто головне – створити якісь перші прецеденти,
знову ж таки, знають з тим пайоніром. По суті, таких чітких кейсів про нього ще немає, але, відповідно, немає, тому що ніхто не декларує. Якщо б хтось більше декларував, можливо, було б і більше кейсів. От. Тому не боятися декларувати, в разі чого є виграшні справи з податковою, тобто її можна чітко навчити, і це все можливо. Головне, скажімо так, наполегливо будувати свою позицію і її відстоювати. Так, дякую за такі позитивні слова в податковому відео. В принципі, ми на каналі частково вже це робимо для інвестиційних доходів. У нас є там серіал цілий, податкова декларація. Поки тьфу-тьфу-тьфу, до речі, там жодних проблем з податковою немає, але ще, мабуть, там рано ставити крапку в цій історії. Подивимося. Добре, підписуйтесь на канал Богдана і ставте лайки під цим відео, якщо воно вам було корисно. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.